Головний кошторис України прийнято. Верховна Рада підтримала бюджет на 2021 рік. Згідно з розрахунками передбачаються доходи у трильйон 92 мільярди гривень з видатками у трильйон 328 мільярдів. Дефіцит бюджету складе 5,5% ВВП. Зростання економіки прискориться на 8,5% порівняно з 2020 роком. А інфляція трохи уповільниться до 7%, до 7,3%. З 1 січня мінімальна зарплата зросте на 20% до 6 тисяч гривень, а курс національної валюти буде на рівні 29 гривень 10 копійок. Міністр фінансів Сергій Марченко назвав кошторис антикризовим і додав, що головним принципом була збалансованість. Що в Міністерстві фінансів немає друкарського верстату, який друкує гроші. Ми б з радістю хотіли підвищити в разі зарплати і медикам, і освітянам, і нашим воїнам, які тримають оборону нашої країни. Але ми повинні тримати баланс і виходити з реальних можливостей нашої економіки. Тому я прошу вас підтримати сьогодні цей проект державного бюджету. Країна має увійти в новий рік з чинним бюджетом, аби мати інструмент для трансформації країни. Заощадити вирішили за рахунок пенсіонерів. Нардепи від «Європейської солідарності» розкритикували урядовий кошторис через урізання соціальних виплат. І хоч видатки на оборону зберегли на рівні цього року, але вперше за 6 років не заклали гроші на підвищення зарплат військовим. Критикували і збільшення витрат на утримання Офісу президента.